Найкращим новорічним подарунком буде той, у якому живе душа його творця. Так вважають бізнесмени групи System Capital Management. Вони закликають дарувати подарунки, зроблені українськими майстрами. Кращі зразки таких новорічних сюрпризів представлені у виставковому центрі «Арт Донбас» на виставці «Дарунки з українською душею». Серед 200 майстрів декоративно-прикладного мистецтва потрапили роботи 20. Тут і керамічні роботи, іграшки, зроблені за дитячими малюнками, авторські ляльки та панно в стилі пічвор. Це самобутні витвори з позитивною аурою, які напрочуд живі й теплі. Тож головна ідея виставки та проекту компанії СКМ – з одного боку популяризація вітчизняного мистецтва, а з іншого – матеріальна підтримка українських майстрів, адже творчість поєднана з комерційною основою дасть можливість гідного існування для тих, хто бажає жити і творити на радість іншим. Если как можно больше компаний в канун Нового года, при выборе новогодних подарков, будет задумываться о том, кто сделал эти подарки, чьими руками они сделаны, кто в них вложил свою душу, и будут поддерживать таким образом украинских мастеров. Когда их замечают и просто похвалят словом, а еще и финансово поддержат прилично, это очень важно для них. Вот это и произошло сейчас как раз. Когда люди, которые умеют зарабатывать деньги, дали как бы возможность себя самовыразить художникам.